що вбило Крістофера Маккендлса у фільмі «Вижити в диких умовах». Історія про життя та смерть одного американського мандрівника. По мотивам його життя написали книгу і по мотивам його життя зняли фільм, який багато з нас бачили. Ті, хто любить дивитися про природу, про мандрування, ті і дивилися цей фільм. Ще з моменту виходу фільму, коли я подивився «В диких умовах», мене збентежило те, чим же самим отруївся Крістофер Маккендлс. Що то була за духмяна дика картопля? І пізніше вже, десь 3 роки назад, я скрупульозно вивчав цю ситуацію, я вивчав, що це за рослини, і я був дуже здивованим деяким фактом. Саме перший факт в тому, що той самий духмяний горошок або дика картопля, про яку згадувалося в фільмі, це близький родич знайомої нам чіни або духмяного горошку. Мало того, це родичі бобових, соєві, нути, чечевиці, теж родством із цього самого племені. Відносяться до тих же самих рослин, якими отруївся Крістофер Маккендлс. А далі шок-контент. Ці рослини максимально близькі родичі до нашого звичайного солодкого горошку, якого ми дуже любимо і який додається в салати, наприклад, олів'є. Якщо розібратися в нюансах більшості рослин, всі рослини так чи інак мають якийсь токсин. І коли ми балакаємо про отруйні рослини, навіть далеко ходити не треба. Чесно, чисто випадково я побачив ціле поле жовця, жовте сітки, одна із гарних квіточок, але до якої краще навіть не торкатися. Зовні гарна рослина, але відноситься до роду лютікових. Такі садять у нас часто на клумбах, але це один із самих токсичних лютікових або жовцевих квітів. Крістофер Маккендлс став заручником ситуації того, що він попав в наскільки дикі умови, що в нього просто не було можливості на той момент здобути собі якесь харчування. Запаси, які він брав з собою, закінчилися, убить нікого він толком не зміг. Йому залишалося тільки збирати те, що росте на полях, те, що росте в нього попід річкою і в лісі. Я скажу зараз доволі непопулярну річ. Корови, які харчуються соєю, бобовими, чиною тою самою, вони накоплюють собі дуже багато такої отрути, через яку помер Крістофер Маккендлс. Після того, як помер Крістофер Маккендлс, проводили розслідування, чим він міг дійсно отруїтися. Біограф, який писав історію життя і смерті Крістофера, на основі тих записів, які зробив покійний, які були в кадрах показані у самому фільмі, Крістофер Маккендлс, скоріш за все, спутав дикий духмяний горошок Хедісаром Маккензі із дикою картоплею, Хедісаром Альпіном. Але коли почали виясняти, що ж таке все ж таки Хедісаром Альпіном, який вважається їстівним, виявилося, що Хедісаром Альпіном можна їсти тільки коріння. Сам же горошок, самі плоди, які ростуть зверху, про них нічого не вказується. І коли почали вивчати їх ще ближче, виявилося, що Хедісаром Альпіном або дика картопля, яку їв Крістофер Маккендлс, виявилося, що в обох рослинах так чи інакше міститься оксаліл діамінопропіонова кислота. Що ж робиться кислота? По самому фільму було видно, що відбувається з Крістофером Маккендлсом. Спочатку в нього сильне недомагання, блювота, які супроводжувалися сильними болями у шлунку і в кишечнику. У Крістофера Маккендлса на той час було сильне недомагання по всьому організму. Саме головне, коли він знаходився у таких диких умовах, у нього було безсилля що-небудь робити. Простіше кажучи, він елементарно не міг здобути собі іншого джерела харчування. І як у нього в книгі писалося, яку він читав у самому фільмі, що він буде просто потихеньку помирати. І він нічого не може зробити, якщо йому сторонні не нададуть допомогу. В нього відмовляли нирки, в нього відмовляла печінка, в нього відмовляв шлунково-кишковий тракт. ОДА працює так, що організму просто не хочеться їсти. Від сильних болей, від втрати апетиту людина просто худне і вмирає. В цих умовах Маккендлс банально не міг собі здобути їжу, але це не саме головне. По фільмі в самій книжці сказано, що якщо не надати допомогу, то оксаліл діамінпропіонова кислота вб'є людину за рахунок того, що людина просто помре з голоду. 3 роки тому, коли я робив власне розслідування, чому помер Крістофер Маккендлс, я дуже багато читав, заходив на американські сайти, де інші люди, ботаніки, проводили свої розслідування. Я знайшов дуже цікаву річ.
Під час Другої світової війни, коли німці влаштовували дуже багато таборів, де збирали людей і катували їх. В деяких таборах німці теж використовували для харчування військовополонених чину польову або чину посівну. По описах лікарів-нацистів відбувалося те саме. Відмова від їжі, голодування, яке людина не може контролювати, і сильні агонічні болі у людей. Нацисти свідомо кормили своїх військовополонених тим, що, скажімо так, вони самі не хотіли їсти. І виявилося, що люди просто помирали від голода у сильній агонії, так же само, як Крістофер Маккенлос. І знаєте, що саме погано в цій всій історії? Що ми у 21 столітті продовжуємо їсти плоди роду хедісаріуми. Та сама чина посівна або чина польова використовується для корму скотини. Ми маємо в себе на прилавках рослини, які походять від тих самих хедісаріумів, про яких ми розказували. Саме погано те, що оксалілдіамінопропіонова кислота має накоплюючий ефект. Вона поступово, потихенько накоплюється в наших організмах і рано чи пізно настає край. Людина жила-жила собі, і тут людина починає просто різко худати, відмовляється щось їсти і помирає в болях. Да, учені працюють над тим, щоб у рослин типу хедісаріум, у тої самої чини польової посівної, у горошків не було ніякого накопичення ОДАП. Вони працюють над цим на рівні ДНК. Можливо, дещо в них виходить. Але тим не менше, рослина, яка вбила багато людей, це рослина, до якої треба відноситися дуже акуратно. До речі, деякі рослини, типу бобових, горошкових, та сама квасоля червона, мають чималий рівень ОДАП, оксалілдіамінопропіонової кислоти. Можна набрати накопичуючий рівень ОДАП і просто перестати рано чи пізно їсти. А далі ви знаєте, що буде. І ніхто не буде розбиратися, ніхто не знатиме, що з вами відбулося. Труди, які писалися проти чини посівної, чини польової, може, дехто свій труд і написав, випустили у журналі маленьким шрифтом, люди прочитали і все на тому закінчилося. Справа в тому, що рослини, які мають величезний ефект в сільськогосподарській діяльності, рослини, які їдять корови, рослини, які гарно ростуть і приносять зелену масу для худоби, ну тим не менше вони якісь там токсичні, але не вбивають зразу корову, но дають великий прирост молока, як колись її борщовик Сосновського. Такі рослини не вбираються із сільськогосподарської діяльності. На такі рослини виділяються величезні кошти для того, щоб робити їх більш лактозними, більш спроможними, виробляти не то, що якісне молоко, а молоко, яке будуть пити, яке будуть купляти. Якщо коровка чи коза його їсть, це не значить, що воно буде корисне для нас. Це може значити тільки те, що молоко буде продаватися, м'ясо буде продаватися. Скоріше за все, що ці коники навіть не знають, що вони можуть з'їсти зараз і хедісаріум альпіном, і хедісаріум маккензі, але їм нічого не буде від цього. У нас в Україні практично немає таких рослин, яких би вони могли з'їсти і здохнути. Справедливості раді, у них і шлунок, тобто травнева система, устроєна трошки по-другому. Те, що їдять вони, не можемо їсти ми. І навпаки. І стосовно того, що, в принципі, всі рослини так чи інакше отруйні, у більшості рослин містяться якісь токсини. І якщо нам нічого не їсти, то ми і так з голоду помремо. Да, так і є. Більшість рослин, абсолютна більшість рослин, кроме ОДАП, мають низку токсинів, які не потрібні для нас. А в невеликій кількості ми ці рослини їмо. Ті самі горошки, ті самі бобові, які мають лектини, білки, які вживляються у наші клітини і вбивають нас же самих із середини, які створюють низку неприємних речей у нашому організмі. Шлакування, гіпертонії, хвороби печінки, нирок, ті самі лектини і та сама оксалілдіамінопропіонова кислота, яка міститься у чинах, вони більш-менш однаково токсичні для нас. Але це є захист рослини від нас, від хижаків. Рослин винить в цьому немає чого, але ми самі маємо знати, що ми їмо. Для того існує мій канал. Ми потихеньку будемо вчити не тільки гриби, а й рослини. Сподіваюсь, що я не нагнав на вас жаху. Ситуація із Крістофером Маккенлосом доволі була неоднозначною, бо вижити в таких умовах насправді дуже важко. Тому я не рекомендую вам, особливо зараз в умовах війни, заходити десь далеко у ліс. Бо удача може стати не на вашу користь.
Сподіваюся, я вніс якусь ясність стосовно цієї ситуації із Крістофером Маккендлсом і з цими рослинами також. Всім пока і до наступної зустрічі. Само собою ще буде цікаво.